Микола Заречнюк працює у службі судової охорони. Зараз він тренується у новій спортивній залі. Її щойно відкрили після капітального ремонту. Зал дуже в нас, якби ви бачите, новий, хороший, багато нових і новітніх снарядів, тренажерів, колектив хороший. Так само є багато спортивних хлопців, які там займаються боротьбою, боксом, так же само багато хороших ударників. Подобається все. А рік тому тут не було нічого, крім вікон та голих стін. Зараз це повністю обладнана спортзала з сучасними тренажерами, штангами та боксерськими грушами. Все це закупило центральне ТТР-управління Служби судової охорони за власний кошт. Частину грошей виділили із бюджету Хмельницької громади. Коли була утворена Служба судової охорони, потребувалося приміщення. Нам було предоставлено місце безпосередньо тут для того, щоб облаштувалася сама служба судової охорони. В процесі вже своєї діяльності ми попросили і заключили договір оренди на експлуатацію другого поверху. Коли тренування судових охоронців добігає кінця, сюди приходять вихованці 3-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Основною складовою підготовки любого спортсмена – це є підготовка загальнофізичної підготовки. Тому цей зал дає можливість не тільки розвивати такі якості, готуватися, але й удосконалювати. Тому спортсмени нашої школи, спортсмени міста мають таку можливість сюди приходити і займатися. У залі створені умови для занять важкою та легкою атлетикою, єдиноборствами та настільним тенісом. Від цієї ідеї виграють як працівники і службовці управління судової охорони, так і вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 та члени збірних команд міста, які можуть за домовленістю, за угодою займатися у цій спортивній залі. Судові охоронці переконані, такі умови дозволять і їм, і юним спортсменам перемагати у змаганнях та підтримувати відмінну фізичну форму. Ірина Муляр, Валерій Тилиховський. Новини міста.